Запросимо до нашої школи, шановні гості. Дякуємо багато, школа Тарко. 1 жовтня 2018 року учасники підставової школи номер 364 вперше відвідали Якушинецьку середню загальноосвітню школу. Молодь школи з радістю зустріла польську делегацію та із задоволенням станцювали для них танок. Для продовження спілкування учасники піднялися до кабінету польської мови, який був обладнаний в рамках перемоги в проєкті АБЦ польського класу. Офіційні представники Якушинецької ОТГ радо привітали учасників проєкту у стінах школи та на українській землі. Ми дуже раді сьогодні приймати у своїй школі польську делегацію. Така акція відбувається в нас вперше, але сподіваюся на те, що польсько-українська дружба, дружба між школою міста Варшави і Якушинецькою школою буде міцніти, буде розвиватися на благо наших шкіл і на благо наших держав. Це так сердечне, горомце повітання нас. Пані dyrektor, władzom lokalnym bardzo dziękujemy. Після офіційної частини молоді було вручені бейджики, і кожен повідомив, як би хотів, щоб до нього зверталися учасники проєкту. Майя, всі місця Майя. Я Майя. Мартина. А як? Амелія, перший. Америка. Наступним етапом було будування мостів дружби. Учасники щиро і активно співпрацювали між собою. Українські учасники приготували смаколики та радо запросили до кави-брейк усіх, хто перебував у залі. Протягом тренінгу «Особистість та громада» молодь обох країн мала змогу розвивати лідерські якості, вміння переконувати одне одного, презентувати себе, презентувати речі та брати участь в обговоренні важливих для громади, школи та суспільства питань.
Ну, ну, тож, я ще багато. Я дуже радий, що зміг приїхати до України, пізнати українські традиції, українську культуру, порозмовляти з українцями і подолати якісь свої стереотипи. За те, що мені багато заінтересувало. Мене дуже зацікавило пізнання сусідів, так як Україна є сусідом Польщі. Ось ж Україна є сусідом Польщі. Co chcesz życzyć i polskim uczestnikom, i ukraińskim? No przede wszystkim, żeby... Najpierw drużby, integracji i także, żeby w majbutnim były jakieś związki. Właśnie drugi będzie podobać. I przede wszystkim dobrych wrażeń. Dobrych wrażeń. Моїм зданням кожен повинен бути активним обивателем. На мою думку, кожен громадянин має бути активним, тому що тоді держава стає міцнішою, тоді можна розвиватися значно краще і контактувати з іншими. Ми нові знайомості, через то чоловік чує себе більш сповнений, більш докшталзоний. Що для тебе є цікавим в тим проєкті? Напевно, можливість познання іншої культури. Для початку це пізнання нових людей, нової культури, заведення нових знайомостей. Вивчення ще в різних язиках. Що можеш життя учасникам проєкту? Напевно, дуже відваги. Напевно, багато відваги і впевненості в собі, щоб не загубитися. В собі. Також усім учасникам були презентовані футболки з логотипом проекту. Ці футболки були виготовлені за сприяння Міністерства молоді та спорту України. Мене звати Кристина Шимкович, я є вчителькою з Варшави в школі, яка бере участь в проєкті спільно з Вінницькою школою. Проєкт має назву «Агенти змін». Затитулованим «Агенти змін». Проєкт дозволяє учням. Проєкт дає змогу учням обмінюватися своїми враженнями, своїми вміннями, які є дотичними до обох народів. А також вчить учнів подолати різні виклики, загрози, а також вчить учнів бути активними. Хотіла б подякувати пані Наталі Фасолі, яка є головним координатором цього проєкту, і завдяки їй ми так гарно співпрацюємо. І спільно нам ще дуже добре співпрацює. Не було то ще о тим мови, я хотіла додати, що учнів... Хотіла б сказати, що протягом цілого року учні контактували між собою, використовуючи сучасні засоби для контакту. І то є дуже добре, і потрібно також це продовжувати в майбутньому. По виїзді з Вінниці надалі будемо то континуувати. Дякую. Після кожного проєкту хочеться, щоб на згадку щось залишилося. Так, учасниками було ініційовано посадка дерева дружби – молодого дубка, який буде нагадувати про чудові та неймовірні дні, під час яких учасники проєкту «Молодь України з Польщі» мали неперевершені, незабутні можливості спілкування між собою.
агентами змін в Польщі, є агентами змін в Україні. Учні взяли участь у квесті «Місто над Богом», який було проведено в рамках екскурсії в Вінниці. Квест допоміг учасникам краще пізнати перлину Поділля, познайомитися з визначними пам'ятками, місцями, що пов'язують українську та польську історію. Під час знайомства з підземеллями Домініканського собору екскурсовод розповів про часи та причини побудови будівлі. Молодь змогла спуститися вниз на 9 метрів і прогулятися під головною вулицею міста. Ну і феєричним завершенням дня став перегляд шоу фонтанів «Рошен». 2 жовтня 2018 року учасники проєкту та активна молодь Вінниччини взяли участь у форумі «Активні громадяни», який був проведений в рамках реалізації проєкту «Агенти змін в класі, школі і суспільстві». Також учасником форуму став віце-консул Генерального консульства Республіки Польщі у місті Вінниці Себастьян Делюре, який щиро привітав учасників форуму і наголосив на тому, що Республіка Польща сприяє молодіжним обмінам між молоддю України та Республіки Польща і зацікавлена в найбільшій їх кількості реалізації. Під час панельної дискусії «Від ініціативи кожного до розвитку суспільства» учасники форуму мали величезну можливість поспілкуватися із заступником міністра молоді і спорту Олександром Яремою, директором департаменту молодіжної та соціальної політики Наталею Заболотною, цікавою особистістю з Одеси, представником «Імпакт Хабу» Станіславом Драгаєвим та представником Асоціації євроклубів Вінниччини Єлизаветою Савчук. Побажати всім учасникам форуму, взагалі всім молодим людям завжди бути впевненим в собі, вірити в себе, вірити в свої сили, шукати тих, хто думає так, як ти, об'єднуватись для реалізації ініціатив, проєктів і досягати більшого. Не зупинятись на досягнутому, рухатись тільки вперед і вгору. У другій частині форуму
Молодь мала змогу попрацювати в групах з неперевершеними модераторами та створити і презентувати цікаві проекти, які можуть бути реалізовані у класі, школі та суспільстві. 3 жовтня 2018 року запланованим заходом дня стала поїздка до села Животівки Вінницького району Вінницької області. Констанція – жінка, що об'єднує. Це назва першого проєкту, що був реалізований між школами-учасницями проєкту на платформі «Етвінінг». Під час поїздки учасники пригадали, що Констанція Маркевич, дружина відомого польського художника Казиміра Маркевича, відстоювала права жінок у суспільстві, теж була активним громадянином Ірландії і стала першою жінкою-міністром в уряді Ірландії. Каштану, під яким любила працювати Констанція, більше 100 років, тому було теж організовано посадку молодого саджанця. Своєрідним підсумком була участь молоді у майстер-класі з виготовлення ляльки-мотанки, яку провела учитель української мови та літератури Олександра Васильівна Тутецька. Молодь України та Польщі дізналася про види ляльок-мотанок, секрети їхньої сили та виготовила обереги собі у подарунок. 4 жовтня 2018 року розпочалося з відвідин кондитерської фабрики «Рошен». Учасники проєкту мали змогу спостерігати за виготовленням цукерок від початку до кінця, переглянути фільм про створення та функціонування корпорації та дістати смачні подарунки. Загалом день був присвячений етичним аспектам лідерства. Під час відвідин ставки Гітлера директор ставки Сергій Гареник розповів учням про створення ставки, перебування Гітлера під час Другої світової війни на теренах Вінниччини. Також Сергій Гареник звернув увагу на те, що лідерство має бути на благо людства, а не навпаки. Зустріч з волонтерами ІВС Андрієм з України та Ноа з Австрії справила на учасників неабияке враження. Волонтери розповіли про суть своєї роботи під час того, коли вони були волонтерами, та зацікавили учасників теж ставати волонтерами і долучатися до ІВС. Поділилися думками щодо питання активності молоді в сучасному світі. Продовження зустрічі з волонтерами стало відвідини дитячого будинку «Гніздечко», що у місті Вінниці. Молодь дитячого будинку зустріла учасників проєкту з радістю. Вони спільно обмінялися подарунками та розповіли про участь у різноманітних проєктах, що сприяють активній життєвій позиції молоді в сучасному світі. Підсумком проєкту став польсько-український вечір культур, на якому учасники мали змогу посмакувати польськими смаколиками, станцювати улюблену бельгійку, пригадати Томаша Падуру та спільну для обох країн пісню «Гей, Соколи», зіграти в квест та послухати українську та польську патріотичні поезії у виконанні учасників проєкту. День добрий, як ся маш, дуже добре, дякую, добрий день, як справи, дуже добре, дякую. Panieczka specjalnie zamówiła, kupiła do szkoły takie ryżki. Jestem mały, dzwoń, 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 żar, żar za dziewczyną. Żar, serce płacze, już się więcej nie zobaczę. Hej, hej. W moim kraju, tam, w moim kraju, w dalekiej stronie, 100 gwiazd gaszonych. Stoi w koroneczku. Hej, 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 sokoły. Mówi jajecie, mówi lasy, doły, dzwon, dzwon, dzwoneczku. Ustępowy dzwon, dzwon, dzwon.
Далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру зворів, аби він не спав однини, щоб летів на вільних крилах, на півчері Дніпрови, і ти знав, де моя мила, карі очі чорні. Щиро вдячні усім, хто брав активну участь у реалізації проекту «Агенти змін у класі, школі, суспільстві». Учителям, учасникам проекту, директорам шкіл, фотографам, операторам, перекладачам, модераторам, які допомогли зробити цей проект справді неперевершеним і незабутнім для молоді обох країн. Особлива вдячність Міністерству молоді та спорту України, яке допомагає легко інтегруватися сучасній молоді в європейському світі.